Вами програма «Укрбол» – це наш футбол. І я її ведучий Сергій Белизюк. Сьогодні ми будемо розказувати вам про історію футболу України. Розпочиналося все із Одеси. Англійські моряки зупинилися в Одеському порті і привезли до України футбол. Саме вони створили першу команду «ОВАК», що складалася лише з одних англійців. Саме в Одесі було створено перше футбольне поле. Майже в той же час гра проникла в Західну Україну. Перші футбольні правила були надруковані в монографії «Гімнастичні ігри шкільної молоді». Перший футбольний матч проходив у Львові. Тоді львів'яни грали проти команди із Кракова. Гра тривала 7 хвилин до першого забитого голу. Граючи без схеми і тактики, перемогли львів'яни. До речі, воротами в той час служили два прапорці, увіткнені в землю. У 1900-х роках виникають перші футбольні клуби. Ініціаторами в основному стоять студенти. В багатьох містах першими гравцями стоять робітники та моряки з країн Європи. Осередками футбольного життя ставали великі міста – Київ, Дніпропетровськ, Сталіно, Одеса. Коли в Радянському Союзі вирішили організувати перший чемпіонат країни для колективів міст та республік, представник Харкова «Штурм» став першим переможцем зональних змагань в Україні. У московському плей-офф «Штурм» розгромив Закавказьку Радянську Республіку 4-0, а у фіналі несподівано переграв команду Ленінграду 2-1. Ось так був здобутий перший трофей українським клубом. У 1927 році було засноване київське «Динамо». Саме «Динамо» було єдиною українською командою у найвищій лізі першого чемпіонату Радянського Союзу у 1936 році. Тоді кияни зайняли друге місце. Продовж наступних 5 років великих змін в українському футболі не відбулося. А ось у період окупації клуби Західної України почали організовувати свої змагання. В історії футболу є і чорні сторінки. Коли відбувалася окупація України, то німці вирішили провести турнір, в якому приймали участь угорські, німецькі, румунські та українські футболісти. Український «Старт» у двох матчах перемогли «Флякалєв». Німці не знайшли більш гуманного рішення, як розстріляти наших гравців. Цей матч занесли в історію як матч смерті. З роком в рік клуби набували більш досвіду і ставали сильнішими. У післявоєнний період два українських клуби приймали участь у радянському чемпіонаті – «Динамо» і «Стахановець». У 1954 році «Динамо» завоювало Кубок Радянського Союзу, а ось 61-й рік видався напрочуд насичено трофей. «Динамо» виграли чемпіонат, а гравці в «Стахановці» підняли кубок над головою. Українську діаспору в радянському чемпіонаті доповнив клуб із Харкова «Авангард» у 1962 році. Українські клуби ставали більш помітнішими на радянській арені. Так, наприклад, у 69-му році «Карпати» зробили нонсенс. Вони перемогли у боротьбі за кубок. Це була перша і остання команда за історією радянського футболу, яка з першої ліги ставала переможцем. 75-й рік був багатий на Єврокубки. Київське «Динамо» виграло кубок, кубки і суперкубок. Кияни почали стрімко розвиватися порівняно з іншими українськими клубами. За чудову гру Олег Блохін отримав золотий м'яч. 76-го року 6 українських клубів приймали участь із 16 командів Радянського Союзу. А це на хвилиночку – 37,5% від усіх команд. На чемпіонат світу 86-го року в Мексиці було повезено 12 динамівців і 3 дніпрівців. В тому ж році проявив себе Ігор Білано, за що був нагороджений золотим м'ячем. Але з 1991 року для українського футболу відкривається нова історія. Після розпаду Радянського Союзу утворилася Футбольна Федерація України. Першим президентом став Віктор Баніку. Найсильніші українські гравці повтікали за кордон. Від колишніх радянських систем тренувань нічого не залишилося. Складний шлях чекав український футбол після розпаду Радянського Союзу. Першим чемпіоном України стала Таврія. Всі наступні чемпіонати до 2002 року вигравали динамівці. До початку 2000-х збірну формували лише кияни. У 96-му році з Близького Сходу повертається Валерій Лобановський. Він зробив великий вклад, створивши висококласних футболістів, які згодом виступали за кордоном, такі як Шевченко, Лужний, Каладзе, Ребров та інші. У 2004 році багато кому із європейських вболівальників сподобалась гра Андрія Шевченка, і вони обрали його найкращим українським футболістом. Не лише українським, а й європейським. Сильнішим клубний рівень після того, як президентом Шахтаря став Ренат Ахметов. Він створив боєздатну команду до київського «Динамо». До українського футболу потроху виникав інтерес. 2006 рік можна назвати найбільш вдалим. Тоді збірна України на чемпіонату світу з футболу пробилась до чвертьфіналу. За підсумками 2006 року Олег Блохін увійшов до списку 10 найкращих тренерів року.
У сезоні 8-9 роках українські клуби за набраними очками у таблиці коефіцієнтів УЄФА увійшли до п'ятірки найкращих. На цьому ми завершимо наш екскурс. З вами була програма «Укрбол». Це наш футбол. І я її ведучий Сергій Білозір.